Старовинних ангелів виставили в музеї історії релігії. Традиційно тут щороку перед зимовими святами влаштовують різдвяні зустрічі. Цьогоріч у межах циклу презентують виставку «Ангел Божий». Зібрали найкращі ікони, картини та скульптури ангелів зі збірки музею історії релігії, а також колекції музею сакрального мистецтва ОГКЦ «Студіон». Звичайно, ангели в фондових збірках наших двох музеїв є і інші, і на тканині, особливо херовими, серафими, яких зображують на одязі священиків найчастіше, і в графіці, і в склі, і в глині. Але ми обмежилися ще іконами, картинами і дерев'яним різьбленням. Глядачі побачать найрізноманітніших ангелів різної ієрархії, а також картину, яка є візитівкою музею.